Відбірний тур учасників 4-го сезону першого телефестивалю «Таврійська зірка» відбувся у Великій Лепетисі. У Херсоні та Генічеську відкрили сервісні центри МВС європейського зразка. В обласному центрі побувала уповноважений Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова. Вітаю на телеканалі «Твій Плюс». Час новин. Головні теми дня дивіться прямо зараз. Відбірні тури учасників 4-го сезону першого телефестивалю «Таврійська зірка» тривають. Цього разу організаторів та членів журі своїми талантами вражали діти Великолепетівського району. Більше прямо зараз. У пошуках нових талантів. «Таврійська зірка» розширює географію учасників 4-го сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості. Аби кожна талановита дитина Херсонщини мала змогу стати учасником «Таврійської зірки», організатори та члени журі фестивалю із відбірним туром їздять районами області. Наразі вже долучилися до великої родини телефестивалю обдаровані хлопці та дівчата з Херсона, Нової Каховки та Каховки, Великих Копанів та Великої Лепетихи. Наразі маємо таку можливість, що до нас приїхало Херсон, приїхав і телебачення приїхало. Це більше можливостей для дітей. Вони більше відчувають свою, ви знаєте, якусь таку значимість в цьому житті, що їх бачать не тільки в нашому районі, а звичайно на теренах нашої Херсонщини бачать. І, можливо, комусь це буде якийсь великий старт у майбутнє. Незважаючи на будній день, послухати маленьких вокалістів, музикантів та театралів у місцевому будинку культури зібралися викладачі, батьки, друзі та односельці обдарованих зірочок. Кожен виступ зала зустрічала бурхливими емоціями. Наші діти і гімнасти, і танцюристи, вони і співали, і виступали акробатичні номери. Вони, ну, наші діти найкращі. Вони дуже талановиті у нас. Ними всі захвачуються. Вони не одного концерту не буває, щоб без них пройшло. Вони у нас завжди на висоті. Я вважаю, що діткам треба займатися, тому що вони розвиваються краще, ніж вони будуть займатися отакою творчістю, ходити в якісь кружки, ніж на вулиці. Вулиця їх нічому не научить, а тут вони розвиваються. З вітальним словом до учасників та глядачів звернувся і голова Великолепетиської районної державної адміністрації Анатолій Віремейчик. Коли до мене звернувся телеканал провести фестиваль, то скажу чесно, я одразу взявся за цю ідею, тому що культуру треба розвивати, від культури залежить все. Я завжди говорю так, що кохання, любов до батьківщини йде від пісні і від культури, мистецтва. Тому ми провели нараду, всі погодились, нас підтримали і депутати, і культура, і громадськість, і школи, і діти. Тому ми розпочали ці заходи. На кастингу діти показали майже 20 неймовірно яскравих номерів. За перемогу змагалися юні співаки, музиканти, танцюристи та акробати віком від 5 до 18 років. Ми дуже сподівалися сюди потрапити, щоб нас відібрали в конкурсі. Ми вдячні такій можливості потрапити. Хочеться сказати велике спасибі нашим викладачам, які допомагали нам потрапляти на великі сцени і розвивати наш вокал. І далі хочеться займатися співами і потрапляти ще на такі великі сцени і телебачення. Виступи претендентів на участь у телевізійному фестивалі «Таврійська зірка» оцінювала компетентне журі. Талантливі діти, талантливі педагоги радували нас вокалом, хореографією, цирковим іскусством, іскусством чтення. Дуже хочеться пожелати всім нових успіхів, нових досягнень, тому що вони дійсно таврійські зірки. І огромне спасибо взрослим. Діти навчені, діти підготовлені, видно, що о них заботяться і заботяться о матеріальній базі, в яких проходило сьогоднішнє мероприятие. Так що хочеться сказати
Досить отдельное спасибо взрослым, которые работают для детей. Під час відбірного туру телефестивалю «Таврійська зірка» у Великолепетиському районі звучали патріотичні пісні, пісні про маму, рідний край і багато інших. Всі виступи хлопців та дівчат були гідними перемоги. Тож найталановитіші матимуть змогу взяти участь у гала-концерті, який відбудеться восени на сцені кіноконцертної зали «Ювілейний». Наразі ж відбірні тури продовжуються, тож кожна талановита дитина Херсонщини буде почута і обов'язково стане «Таврійською зіркою». Приватна медицина – крок у майбутнє Херсонщини. Під такою назвою в обласному центрі відбулася друга регіональна практична конференція, участь у якій взяли провідні лікарі області. Більше дивіться у наступному відеосюжеті. Основною ідеєю практичної конференції, яка об'єднала кілька відомих клінік Херсона, стало впровадження доступної і якісної медичної допомоги для населення області. Успішні результати вже є. За рік роботи перша приватна поліклініка стала одним з лідерів серед медичних закладів Півдня. За год уже успели сделать очень много. Во-первых, полностью сложился фактически коллектив врачей, 55 врачей по разным специальностям. Работают диагностические службы, ультразвуковая диагностика, эндоскопическая служба, денситометрия. Вот буквально в течение месяца была открыта операционная и небольшой стационар хирургии одного дня. Вот. И, но самое главное, конечно, то, что предстоит у нас впереди. Потому что все-таки останавливаться на достигнутом в наше время сейчас нецелесообразно. История успеха медичного центра «Перша приватна поликлиника» начиналась с 4 лікарів. И хотя тогда было нелегко, но это того вартовало. Медичні працівники смогли переконати, что час для якісної приватної медицини настав. А пацієнти зі всієї області и даже інших регионов страны обрали саме цей медичний заклад. Начинали мы поликлиники работать 7 июня 2017 года. Мы пришли туда, были пустые коридоры, были пустые кабинеты. Мы очень боялись, что они будут очень медленно заполняться пациентами. Но, как говорят, слава Богу, наши опасения не оправдались. Кабинеты заполнились пациентами, коридоры очень быстро. І виникла потребність в інших спеціальностях. Послуги з ортопедії, кардіології, гінекології, урології, неврології та багато інших сьогодні надає перша приватна поліклініка у Херсоні. Однією з потужних галузей є ортопедо-травматологічне відділення, яке очолює лікар вищої категорії, заслужений лікар України Олег Яремченко. При таких даних хірургічних вмішательствах, які ми робимо на позвоночнику, ми не останні в цій області, не только на Украине, но и во всем мире в том числе. Мы занимаем в решении вопрос эндоскопической малоинвазивной хирургии. Это, конечно, спортивная медицина, то есть выполнение артроскопических операций. Кстати, мы подходим к тому, к той возможности, когда вот открытие хирургического блока именно в первой приватной поликлинике дает нам возможность ортопедов Херсона оперировать артроскопическим методом тех больных, которые нуждаются в хирургическом вмешательстве на коленных суставах, на плечевых суставах. У медицине не бывает дребниць, тому успех первой приватной клиники заслуга всього колективу справжніх фахівців, роботу яких відзначили і на державному рівні. Приватна медицина матиме такі ж самі можливості на фінансування з державного бюджету на надання медичної допомоги. Це перший напрямок. А другий напрямок, я хочу сказати, що це стосується освіти. 28 квітня вийшла нова постанова Кабінету міністрів України, яка залишає в сфері охорони здоров'я підвищення кваліфікації та атестацію кожні 5 років. Але змінюються дещо підходи в цій атестації, які будуть чітко визначені наказом Міністерства охорони здоров'я України. Грандіозні плани має перша приватна поліклініка і на найближче майбутнє. Вже невдовзі тут отримують міжнародний сертифікат ISO, що підтверджує європейський рівень надання медичної допомоги. А ще для зручності пацієнтів тут планують відкрити кілька філій. Діяльність цього медичного центру – це не лише історія успіху талановитих людей, а наочний крок до європейських стандартів в галузі охорони здоров'я.
Відновити водійське посвідчення за 30 хвилин та зареєструвати авто за 2 години. Відтепер можливо у новому сервісному центрі МВС, що відкрився у Херсоні та Генічеську. Деталі прямо зараз. Відтепер отримати послуги з реєстрації чи переєстрації транспортних засобів посвідчення водія стало ще швидше та зручніше. Завдяки новітнім сервісним центрам, що відкрилися у Херсоні та Генічеську. Завдяки електронній черзі послуги отримують 200-250 громадян за робочий день. Номери показують номер кожного стола. Також він дублюється тут табличкою і показується там. І показується, який ще номер обслуговує, який талон. Щоб люди орієнтувалися, у нас також там екран є, і там екран, які показують, який талон зараз обслуговується. Сервісні центри абсолютно нового зразка, працюють за європейськими стандартами. Обладнані сучасним технологічним устаткуванням. Тут передбачені такі зручності для громадян, як дитячі куточки та зони букросингу, а також будівля оснащена для прийому людей з інвалідністю. Кожен сервісний центр, він відповідає нашому стандартному дизайн-коду, переліку послуг і незалежності від того, в який куточок України вас закинуло і де ви знаходитесь. В будь-якому сервісному центрі нового зразка ви зможете в прозорому офісі отримати реєстраційно-екзаменаційні послуги, отримати довідку про відсутність судимості. Ну і дуже очікуємо, що до кінця року все-таки вже доб'ємося, щоб дозвільна система в нас працювала і реєстрація сільхозтехніки. А ось і перші клієнти. Євгеній Кунда звернувся за переєстрацією авто. Задоволений обслуговуванням, привітні працівники, а головне – процедура проходить набагато швидше. Гораздо краще. Внимательні, общительні всі, ну і як би все гораздо швидше, ніж було раніше. Прийшов, взяв талончик, висвітилось на табло, ну минут, може, 7-8 я подождав, подошла моя очередь. Подошов, здав документи, все оформив, пішов к експертам, заплатив платежі, зробив осмотр, от прийшов, здав документи. В принципі, як би нігде не стояв, не ждав. Ще два подібних сервісних центри планують відкрити у Великій Олександрівці та Гопрах вже до кінця цього року. Із моніторинговою поїздкою у Херсоні побувала уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова. Зустрілася із міським головою Володимиром Миколаєнком та журналістами. Моніторинговий візит омбудсмен здійснила з метою дослідження стану місць несвободи, що знаходяться на території Херсона. Людмила Денісова відвідала Херсонську виправну колонію номер 61 та слідчий ізолятор, що знаходяться на вулиці Перекопській. Скарг практично ніяких не було. І побачили, що потрібно зробити два вчинки. Це перше, що зараз побудувати систему з незараження цих зливів, які відбуваються в цій колонії. І потім, безумовно, ну не потім, а паралельно робити все можливе для того, щоб перенести цю колонію за межі міста. Такі візити, за словами Людмили Денисової, показують, що існує чимало порушень прав людини майже на кожній ланці пенітенціарної системи. Зараз у нас є скарги деяких осіб, які тримаються там. Один мама одного ув'язненого довічно, що його не так лікують, але він ніяких скарг не висказав. І одна людина, яка стосовно соціальних виплат, тому що там змінився деякий порядок. І ми відреагуємо буквально, я йому вже передала листа, дала таку відповідь, що всі, хто хоче зустрітися з уповноваженим або написати листа, вони можуть це зробити. Також було обговорено питання перенесення слідчого ізолятора, що зараз знаходиться у центрі Херсона за межі міста. Адже будівля, у якій їх утримують в'язнів, знаходиться у вкрай несприятливому стані. У Херсоні під час освітянської конференції обговорили відкриття нових спеціальностей у вищих навчальних закладах. Більше знає наша Тетяна Савуля. У херсонських вишах вже в вересні відкриваються нові спеціальності. Відтепер всі бажаючі матимуть змогу здобути професію архітекторів та лікарів у Херсонському державному університеті та аграрному університеті. Це є гостронародні наші гостродефіцитні спеціальності, які нам необхідно усім разом підключатися до них і розвивати, і розвивати. І ми можемо сказати, що наша область повністю укомплектована всіма спеціальностями, якими є.
Спеціальність медицини передбачає підготовку лікарів сімейної медицини з отриманням професійної кваліфікації лікар. Практична підготовка студентів здійснюватиметься в провідних медичних установах Херсона та області. Ми співпрацюємо із онконашим центром, співпрацюємо з кардіоцентром, зі всіма, в принципі, нашими медичними закладами. Дві нові спеціальності відкриває і Державний аграрний університет – архітектура та будівництво та архітектура та містобудування. Ліцензійний обсяг – 50 осіб. Планується набрати дві групи студентів на перший курс навчання рівня бакалавр. Нова спеціальність архітектура і будівництво – це логічне продовження розвитку факультету, на якому представлені відповідні фахівці – доктори технічних наук, кандидати технічних наук. Наприклад, на кафедрі, на якій ми відкрили цю спеціальність, єдині в області два кандидати архітектури. Для того, щоб вступити до вищого навчального закладу Херсонщини, абітурієнту необхідно надати будь-який документ, що посвідчує його особу, але він має бути українським, тобто державного зразка. Для вступу кримським абітурієнтам не потрібен сертифікат ЗНО. Необхідно лише звернутися до Херсонського освітнього центру «Крим – це Україна». Саме там вони зможуть отримати консультацію та оформити документи для вступу в університет. Як знайти спільний діалог взаємодії між владою та громадою, розвиток громадянського суспільства та багато важливих та актуальних питань говорили під час форуму «Влада та громада. Законні методи взаємодії». Деталі вже за мить. Даний форум «Влада та громада. Законні методи взаємодії» відбувся за ініціативи громадської організації «Захист». Вже не перший день в Україні і в Херсоні йде розмова про те, що влада не завжди чує нас, громадян. Чиновник або депутат вважають, що їм найкраще знати, що потрібно нам і як нам жити. А громада, громадські організації на іншому боці стоять на захисті прав людей, на захисті своїх інтересів. Як це поєднати? Як це зробити, щоб визначитися протистояння чи діалог? Саме про це ми сьогодні говоримо на нашому форумі. До форуму долучилося більше 10 громадських організацій, місцеві жителі, провідні громадські лідери України та представники міжнародних організацій. Програма розвитку ООН в Україні дуже активно працює саме на регіональному рівні. І для нас в ключовому фокусі питання взаємодії між організаціями громадянського суспільства, громадянами, мешканцями міста в широкому сенсі і органами влади. Тому нам надзвичайно важливим видається та ініціатива, яка сьогодні відбувається в Херсоні, цей форум, який спрямований саме на пошук ефективних моделей партнерства, ефективних методів взаємодії задля вирішення актуальних місцевих проблем. Влада має йти на відкритий діалог з суспільством. Відповідно, суспільство має підготуватися до цього діалогу, щоб не виглядав цей діалог непрофесійно з боку, в першу чергу, громадських активістів, бо ми не говоримо, що треба розмовляти питаннями «зрада, перемога», бо це неправильно, має бути щось посередині. Насправді, це кропітка, доволі така важка робота з побудови діалогу на місцевому рівні. Максим Лациба – представник громадської організації «Український незалежний центр політичних досліджень» в місті Києві. Переконаний, налагодження комунікації між органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями дасть значний поштовх для розвитку міста. Я сподіваюся, що даний форум дасть якийсь стимул і таку нову драйв в модернізації відносин громади міста і влади міста, і все-таки запровадить ці прогресивні інструменти участі в розвитку міста. Долучився до форуму і голова Херсонської міської ради Володимир Миколаєнко. На його думку, проведення заходу є вдалим прикладом, як сьогоднішнє громадянське суспільство навчається співпрацювати з владою і сподівається, що дана зустріч принесе плідні результати. Суспільство дійсно дуже сильно змінилось, і дуже багато людей приходять з вимогами, ви нам чогось винні, забезпечити це інше, але от працювати, на жаль, бажаючих не так багато. Якщо ти щось пропонуєш, покажи, як зробити. Дуже багато
вільних робочих місць у нас є. Будь ласка, ставайте поруч, закатуйте рукави, давайте працювати, показувати людям разом, на що ми здатні. Форум проходив на декількох локаціях за участі провідних українських спікерів. Заключним і самим цікавим етапом стало спілкування між владою та громадою. Кожен учасник мав можливість поставити питання та пропозиції щодо того, як зробити доступність влади більш якісною та прозорою, і як зробити наше місто кращим. Контроль за відновленням живих водних біоресурсів – процес зариблення водойм – одне з головних завдань новоствореного органу – рибоохоронного патруля. Як відбувається процес відновлення біофауни на Херсонщині – дивіться прямо зараз. Рибоохоронний патруль дбає не лише про безпеку та охорону водойм, а й про відновлення живих водних біоресурсів, адже постійне вичерпування може призвести до їх винищення. На всій території України, в тому числі і на Херсонщині, систематично проводиться процес зариблення водойм задля відновлення біофауни. Потужних об'єктів, які здійснюють зариблення, є наші херсонські підприємства. Це одне розміщене в Дніпровському Білозерського району, друге в Гопрах і третє в Новій Каховці, завод частикових риб. Ці підприємства отримують бюджетні кошти і за рахунок бюджетних коштів вирощують мальок, в результаті якого потім зариблюють наші водойми. За статистикою Рибдержагентства, з 2010 по 2017 рік випущено майже 660 мільйонів екземплярів біоресурсів в акваторії не тільки Херсонської області, а й всієї України. А що стосується саме заводу Осетрового, який розміщений у нас в Дніпровському Білозерського районі, то за 8 років останніх більше 15 мільйонів екземплярів осетрових було запущено в водойми. Це і руський осетр, і стерлядь, і так далі. Тобто це є важливе питання відновлення живих водних біоресурсів. Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі! У вівторок, 12 червня, у Херсоні хмарно, температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, вдень плюс 26, плюс 28.